На проспекті Шевченка перекрили рух. Переселенці з Донбасу, що мешкають на Успенській 4, намагаються звернути увагу влади на свою проблему – відключення світла у помешканнях. Після години протесту люди розійшлися та розблокували рух транспорту. Ми проживаємо вже по адресу Успенська 4, 4 год. І ми просимо, щоб ми самостійно платили за употребляємо енергію, яку нам поставляють, і воду. Ну тут от такий нюанс. І нам не дають і платити, і ті гроші, які міст виділяє, вони тупо розворовуються такою організацією, як «Трансбут», яка є балансодержателем здання Успенська 4, це бувше портове общежитие.